У селі Базівка неподалік Полтави запрацював етномузей самогоноваріння. Там під спільним дахом зібрали найрізноманітніші прилади для виготовлення пива та горілки. Бачили експонати і наші журналісти. Це лопата привезена з Калуша, це теж із пивзавода. Це оригінал цієї лопати. Цією лопатою вони розмішували там солод для того, щоб він не зіпрів. Василь у музеї і засновник, і перший екскурсовод. Спочатку чоловік колекціонував цеглу з пивоварень Полтавської губернії. Потім почав збирати тару та різноманітні пристрої для варіння пива та самогону. В Абазівці тут проживав поміщик Абаза Михайло Абаза. Це була дуже така заможна людина. І на території Абазівки була пивоварня. Горальна пивоварня, де приїжджали тут такі заможні люди, які куштували, дегустували цей продукт. І виникла така ідея створити на території Абазівки, створити музей пива та самогону та відродити історію. На створення музею пішло 7 років. Зараз у ньому 2 тематичні кімнати. В одній зібрані різні речі з маленьких пивоварень і великих промислових заводів. Окрім діжок, кег та кухлів, є також лабораторне обладнання та технічні методички. Найстаріший екземпляр – чавунний чан. Це чан привезено з Черкаської області. Ним користувалися козаки. Його знайшли в Дніпрі біля Черкас. І нам його подарували. Так що це дуже історичний чан. В цьому чані варили не тільки там куліш, свої борщі, але й варили пиво. В іншій кімнаті – прилади для варіння оковитої. Конструкція та розмір апарату залежали від фантазії автора. Є навіть самогонний апарат з артилерійської гільзи часів Другої світової. Ну, якщо взяти історію, то раніше самогон – це була тверда валюта, якою розраховувалися, коли потрібно було щось виконати, якусь фізичну роботу, город скопати чи дров наколоти. Це була валюта, якою розраховувалися скрізь в кожній оселі. Експонати потрапили до музею по-різному, але всі були в ужитку. Деякі привезені з-за кордону, але більшість – історичний спадок Полтавщини. Засновник планує розширювати музей, тож продовжує збирати різноманітні цікавинки. Каже, залюбки прийме до колекції і нові експонати. Юлія Касян, Даніель Косаковський. Новини телеканал «Інтер».